Так, всім здорово. Ви на каналі Консорціум Подкаст. Радий вас вітати. У світі останніх подій і заяв хотів поговорити на таку цікаву тему про мобілізацію українців, які перебувають зараз за кордоном. Я спробую не критикувати сильно, я просто позадаю питання. От, а ви вже самі для себе будете вирішувати, чи правильно це, чи ні. Тож, поїхали. Для початку давайте з вами поговоримо про те, скільки взагалі українців виїхало за кордон за, ну, не тільки за час війни, а взагалі в цілому. По різним оцінкам, які я бачив в інтернеті, за кордоном перебуває приблизно третина населення України. Тобто кожний третій українець по національності за народженням з паспортом, він перебуває зараз за кордоном. І чи ви чули хоч раз взагалі, щоб держава і влада з цими людьми говорила якось по-нормальному, як з громадянами своєї країни? Як взагалі до таких людей відноситься українська влада? Я ще можу, в принципі, зрозуміти, чому людей, які незаконно виїхали після початку повномасштабного вторгнення, держава вважає ухилянтами, да, ухилянтами. Але людей, які виїхали за кордон України ще до початку повномасштабної війни, цілком легально, виїхали на роботу, завели сім'ї, відкрили бізнеси. Чи можна таких людей взагалі вважати ухилянтами? Як ви думаєте? Чи можна взагалі до таких людей відноситися як до зрадників України? З ними взагалі хтось говорив, їм відправляв хтось меседж від Офісу Президента хоч раз, не звинувачуючи їх в чомусь, да? Не розмовляючи з ними як з ухилянтами, як з українцями, як з гідними людьми. Я такого не чув. Я перебуваю за кордоном вже 7 років, але я ні разу не чув, щоб зі мною з української сторони хоч раз хтось нормально поспілкувався. Для себе ви, я думаю, зможете самі відповісти на це питання. Тепер наступне питання в мене буде, якщо ви ухилян, да? Ви зрадник, навіщо вам повертатися в Україну? Да? Тобто Подоляк виступив з заявою, він сказав, що всі консульські послуги для українців, які перебувають за кордоном, призупинені. Що тут можна сказати? Хотів би зауважити, що ці послуги, вони призупинені ще до початку дії закону, який почне діяти там десь аж в травні. Да? Тобто зараз люди, я бачу, в Польщі, вони прийшли в консульство України, і їм сьогодні вже почали відмовляти в послугах. Ще одне питання в мене крутиться в голові. Треба, мабуть, проконсультуватися з адвокатом, але чи є це взагалі конституційним і законним таке рішення? Да? Я знаю, що зараз Конституція в Україні на павзі, да, бо війна не на часі. Але чи є таке рішення взагалі легальним з юридичної точки зору? Тому що мені здавалося, що по Конституції, навіть якщо ви злочинець-вбивця, вам все одно повинні надавати консульські послуги. А якщо ви перебуваєте за кордоном, на яких основах вам не можуть надати консульські послуги, я не можу зрозуміти. Чи можете зрозуміти це ви? Якщо так, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Тепер перейдемо до такого питання. Я задам його всім, я задаю його собі. Повертатися в Україну, щоб що? От уявіть собі, людина переїхала за кордон. Всі ми прекрасно знаємо, що українці ніде так не живуть добре, як не в Україні. Да? Українець виїхав собі за кордон. У нього вже є сім'я, у багатьох вже є бізнес, чи вони там працюють, когось є нерухомість. І тут йому от сьогодні виходить Подоляк і каже, ти повинен встати на військовий облік, от, а в кращому випадку ти взагалі повинен повернутися в Україну і мобілізуватися. Щоби що? Ну от, щоби що? Що, яку стратегію взагалі Україна пропонує українцям, які проживають за кордоном? Наприклад, давайте візьмемо ЄС, да? Багато людей, які переїхали в ЄС, за рік, в принципі, зрозуміли, чому тут так добре жити. Да? Тому що всі інституції працюють, все працює, держава до тебе повернута обличчям, у всіх державних установах з тобою спілкуються як з рівним, тебе поважають, в тебе є впевненість в тому, що в державі, в якій ти живеш, є якась стратегія, плани на майбутнє. І тут йому кажуть, переїжджай в Україну. У мене питання взагалі, яка зараз стратегія? Да, ми не будемо зараз робити огляд в цілому, що зараз робить Україна, да, але я не розумію взагалі, які плани в Україні. Навіть з американською допомогою, яку зараз виділили. Щоби що, повертатися в Україну, які в тебе є гарантії, що тобі дадуть вільно займатися бізнесом. Да, всі ми знаємо пана Гетьманцева і його законопроект. Да, людина просто каже, нам, щоб поповнити казну, треба душити бізнес. Нам треба підвищувати податки.
І от я сиджу, як чи будь-хто сидить бізнесмен в Європі, він платить собі податки, йому кажуть, ти повинен повернутися в Україну, стати на військовий облік. І він думає, ну може я відкрию собі бізнес, а потім він дивиться на законопроекти, які випускає податкова, і такий, та може і не треба. Також багато українців вже тут в Європі, за 2.5 роки вони встигли вже завести і дітей, дехто купив нерухомість, їм треба їх теж полишити, чи як, я не розумію, і залишити сім'ю без батька. Ну мені не дуже це вкладається в голову. Дехто так може також може сказати, якщо ми зараз не зупинимо Росію, да, то Росія захопить Україну і піде далі. Бо якщо немає кому воювати, то що робити далі? Знаєте, дуже складно людям в це повірити. Да? Тобто є реальність, те, що є зараз. Да, відбувається повномасштабна війна в Україні. Людина, яка переїхала в Європу, не сидить під шахедами, під обстрілами, вона думає, а які взагалі перспективи того, що Росія піде далі, да? І через скільки це буде відбуватися. Далі, йдемо далі. Всі, хто прожив в Європі, далі від Польщі, всі прекрасно знають, що в Європі, в Євросоюзі корупція майже відсутня, ну, принаймні, да, на побутовому рівні. Захотіли відкрити бізнес, відкрили. Все спілкування з державою прозоре, з банками також. Так, є бюрократія, але корупції за 7-8 років, що я проживаю в Євросоюзі, я ні разу не зустрів. І знову ж людина думає, добре, я повернуся в Україну. І кожен день людина в Телеграмі читає новини про те, що Грінкевичі знову хочуть відпустити. Того посадили, того посадили. Звичайно, робота ведеться з точки зору знищення корупції, але цього недостатньо. На кінець це просто, як на мене, чи не думаєте ви, що це метод батога і батога? Покарання в нас є, да, якщо ти не повернешся в Україну або не встанеш на облік, тобі не дадуть нового закордонного паспорту. А яке заохочення? Ну от що людям запропонуєш, які проживають в Євросоюзі? Ну от що ти їм даш? Які пропозиції? Податкова не працює нормально, податки підвищуються, стратегії немає, корупція всюди. З людьми поводяться, як зі скотами на вулиці, заштовхуючи їх в бусики. Ну, який пряник в цій ситуації, яке заохочення? Ну і наостанок додам те про людям, які проживають на території Євросоюзу. Ну, якщо ви вже не встигли оновити закордонний паспорт, я вам можу поспівчувати. Питайте, я не знаю, у влади країни, в якій ви проживаєте, що можна з цим робити. Тим, у кого закордонний паспорт дійсний ще багато років, ви не переживайте. По ньому ви зможете подорожувати. Звичайно, нового вам не дадуть. Але я думаю, що дуже багато українців, вони будуть думати про те, щоб дуже швидко вивчити мову і подати на громадянство країни, в якій вони проживають. Саме болючий аргумент в мене є такий, що оця третина українців, яка виїхала за кордон, більшість з них в Україну вже більше ніколи не повернеться. Всім дякую за увагу. Гарного дня.